Для очищення міста від символіки комуністичного та тоталітарного режимів у Львові демонтують кілька меморіальних таблиць і перейменують дві вулиці. Та відшукати відлуння радянщини у нашому місті не завжди просто. На вулицю Петровську, якої безпосередньо стосується люстрація символіки, без допомоги інтернет-додатків потрапити неможливо. Знайти вулицю Петровську нам вдалося не одразу. Місцеві мешканці такої назви ніколи не чули. Та виявляється, вона так і є. І на цій вулиці розташований всього-навсього один житловий будинок. У мерії зазначають, що процес декомунізації у Львові відбувся на початку 90-х років. А щодо подій нинішніх, то це лише зачистка тих об'єктів, які з тих чи інших причин були упущені колись. Розпорядженням визначено, що районні адміністрації повинні у місячний термін присвоїти нові поштові адреси та виготовити таблички з новими назвами вулиць. Тобто, фактично, мова йде про місяць часу на організацію технічного виконання цього розпорядження. Мешканці єдиного будинку 17 на Петровського до перейменування готові. До розпорядження ставляться з розумінням і навіть дещо розповідають про чоловіка, на честь якого вулиця і була названа. Мабуть, той, що був в Радянському Союзі, я не пам'ятаю, чи голова Верховної Ради Радянського Союзу, по-моєму, голова Верховної Ради Радянського Союзу, сина якого репресували. Захищають комуністичну символіку Львова у антифашистському комітеті. Там переконані, що такі дії з боку влади неприпустимі, адже стирають зі скрижалів історії імена визначних постатей. Я просто дивуюся, тому що такі речі, вони пов'язані з тим, що просто хочуть витерти з пам'яті людської все, що пов'язано було з Великою Вітчизняною війною. Ну, я не знаю, як воно буде надалі, але, скоріш за все, воно знайде свій, прийде свій час і повернеться все на своє місце, я думаю, тому що такого не може бути. Науковці до нищення пам'яток історії теж ставляться негативно. Однак зізнаються, період розвитку, який переживає наша держава і агресія з боку Росії, показали, що в українському суспільстві і надалі існують численні пережитки радянської ідеології. Проявом оцих пережитків в ідеології, цього двоїстого ставлення до свого минулого, є події на Донбасі, події в Криму. Я кілька разів вже чув від політологів, що те, що трапилося в Криму, значною мірою залежить від масової свідомості населення. І хтось із інтелектуалів казав, що їдучи до Криму, вони відчували себе, якби поверталися в Радянський Союз, в ту далеку епоху. Попри те, що декомунізація у Львові йде повним ходом, не підлягає знесенню, зокрема, пам'ятник Степану Тудору. Крім того, окремими елементами радянського минулого позначені, зокрема, будинки на вулицях Гнатюка і Городоцький та одна із зал очікування залізничного вокзалу. Олег Галів, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, НТА Новини.